підтримали акцію, яка зараз покотилася по всім районам України. Якщо влада не хоче працювати на благо народу, не хоче відстоювати наші інтереси, тобто веде з загарбником якусь комерційну діяльність, це є нонсенсом. І тому народ сам показує владі, що треба робити. І ми приєднуємося до цього. Ми підтримуємо те, що країна, яка зараз робить все, щоб гинули наші герої на сході, вона не має права сюди навіть сунути свого носа. Тому ми підтримуємо це все. Ви фури хочете зупинити, да? Да, поки що це акція йде, як і по всій Україні, щодо вантажівок з грузами, з товарами, навіть якщо це транзит, хай їдуть іншими дорогами, або хай залишають країну в спокої, тоді ми будемо вести вже які-то з ними перемовини, торгову діяльність. Але поки є війна на сході, поки вони пічкають зброєю цих ополченців і туди, поки там їхні присутні їхні війська, поки не відновлено кордонів на сході, поки Крим окупований, я вважаю, що будь-які торгові відносини з загарбником це недопустимо. Дякую. Як звання твоє зброєння? Добрий день, представтесь, будь ласка. Добрий день. УНСО, Полтава, начальник штабу Гнездов Руслан. Что вы здесь, чем занимаетесь сегодня? Мы поддерживаем всю украинскую акцию, поскольку власти наши неспроможны, стесняются, они ведут свои бизнесы с Россией, а поскольку Россия является страной-оккупантом, значит народ будет брать гранты правления в свои руки и не надеяться на эту власть и просить подачки у нее. Понятно, спасибо. Тому що ми воюємо з агресором, а не займаємося з ним комерцією. Я вважаю, що це національний злочин підтримувати якісь комерційні зв'язки з країною-агресором. А скажіть, будь ласка, всеукраїнська акція, де вона, в яких ще містах сьогодні і хто організатор? Уже в 11 областях України об'явили бойкот російським вантажівкам, російському перевізнику. Ось, і сьогодні долучилась Полтавщина до цієї акції. Чи це безстрокова акція, чи вона триватиме тільки сьогодні? Ну, ви знаєте, поступила така команда, нібито, що Кабмін заборонив транзит російських вантажів через територію України. Тому я гадаю, що якщо вже на офіційному рівні скасували транзит російських фур, то нам просто немає сенсу, мабуть, тут стояти. І ми чекаємо команди, якщо від нашого проводу поступить команда звернути наш табор, то ми звернемо його і будемо в постійному місці дислокації. Якщо все ж таки буде російська фура їхати, ваші дії які? Ми зупиняємо її і вічливо пропонуємо розвернутися і поїхати додому. А якщо обхідними шляхами поїдемо, то воно буде? Якими? Обхідними шляхами, скаже додому, обхідними шляхами дістанеться до кінцевого пункту призначення. Не, це неможливо, тому що зараз я скоординувався з усіми нашими осередками. І на Дніпропетровській трасі є блокпост, і в Кременчузі, Кременчуцький ПС теж організував блокпост. І в Валках, в принципі, є харківчани стоять. Тому я гадаю, що не проїду. Скажіть, будь ласка, чи ви бачите смисл в таких акціях, оскільки ви можете затримати одну, 10-20 фур сьогодні, але на прилавках сільпо, того, що тебе стоять російські товари і з цим нічого не поробиш на такому рівні? Так, ми гадаємо, що це якби така проблема, знаєте, в центрі країни дуже багато є людей, які підтримують російського виробника, і дуже багато є людей, які національно не свідомі. Але робота веде.